На вулиці Борщагівській у Києві не розминулися легковик «Кія» та позашляховик «Нісан». Аварія не надто серйозна, але те, що відбувалося на місці ДТП, таки заслуговує уваги. Так, схоже, користувачів інтернету вразила поведінка нетверезого чоловіка, ймовірного водія «Кія». Я кажу ймовірного, бо цей пан запевняв, що він лише свідок аварії. За даними компанії «Кантар ТНС» в Україні, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. Яких тільки неймовірних версій ДТП не чули наші репортери. Від машин-привидів і ледь не до НЛО, які спровокували зіткнення. І ще одну неймовірну емоційну історію нашому Олександру Терещенко вдалося почути на місці аварії на вулиці Борщагівській у Києві. Сама ДТП не сказати, щоб аж надто трагічна. Так, машини побиті, так, неприємності у водіїв є. Та люди все ж таки не постраждали. Зіткнулися тут Kia та Nissan. Унікальною цю ДТП робить розповідь чоловіка, якого ми застали на місці аварії. Адже люди з Nissan відмовилися від інтерв'ю, а усі, хто були у Kia, після ДТП начебто зникли. Ну, можливо, не усі. Обе машини двигались в попутному направлении. В какой-то момент Kia таранит в заднюю часть Nissan. Потом столкновение еще происходит. Передняя часть у Nissan разбита. От удара Kia влетает в отбойник, находится буквально в 20 метрах за моей спиной. На момент прибытия полиции водителя и пассажиров Kia нет, но вот рядом с машиной находится человек, который пытается объяснить, что он якобы пешеход и пытался помочь людям. Чоловік виглядав збудженим, і була серйозна підозра, що він не тверезий. А що ви ще там питати? Здравствуй. Друг, ти теж знімаєш? Ти ж мені сигарету обіцяв. А, це не ти мені обіцяв. Це ти мені обіцяв. Він активно ходив навколо машини, все просив закурити і переконував як нас, так і поліцейських, що він випадковий свідок і до аварії відношення не має. Утім, у патрульних стосовно цього були серйозні сумніви. Какой ДТП? Ви що, друг? Я тут зараз зупинився, от це вирішив комусь щось допомогти. Це треба комусь щось допомагати, чи це вже мені допомогли? А? Я щось зараз не розумію. В чому случай? Це один із учасників дорожньо-транспортної пригоди. А в какой машине он был? Белая Kia. Пассажир или он был за рулем? Данной информации я вам повідомити не можу. Чоловік же продовжував свою історію. Каже, він просто йшов на трамвай чи то тролейбус і випадково став свідком ДТП. Вирішив допомогти людям, а коли прибіг, уже нікого не було. А потім ніби прийшли поліцейські і одразу одягли на нього кайданки. То мені зразу крутять руки назад. Кажуть, ключі де? Я кажу, вон, бачите, там. Достали. Закинули мені в карман. Кажуть, не доставати. Я не доставав. До сих пор в кармані. Що? Які діла? Я щось не розумію. Ну, далі. Я тут уже, короче, знаходжусь десь півтора часа. І взагалі не дають ні курити, ні їсти, ні в туалет ходити. Після емоційної розповіді чоловік почав лаятися та обурюватися ситуації, а потім ніби вперше побачив нашу телекамеру. Та на мені треба. Ви розумієте чи ні? Ну, это где будет показывать? Это будет у нас на канале показывать. На каком у вас на канале? Магнолия ТВ. А, Магнолия, это нормально. Незважаючи на пізню годину, на чоловіка звернули увагу і випадкові перехожі. Їх неабияк насмішила розповідь затриманого, на що чоловік відреагував у притаманному для нього стилі. А що ти прёшся? От це я теж такий був, як ти. От це рішив поржати, да, поржав сильно. Видишь, как поржал? Ты под чем, друг? Слышишь, иди сюда, я тебе поясню. Под чем я? Ты не видишь? Под эмоциями я. Иди сюда, я тебе покажу, какие у меня плещут прям. Пусть меня все. Патрульним таки доведеться точно встановити, хто був за кермом Kia. Адже прямих доказів того, що це був саме цей емоційний чоловік, у поліцейських не було. Більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо у Ютубі.